Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Ой. Ну, вітаю вас, мої дорогі друзі, сородичі, соратники, учні, наставники. Вітаю вас всіх з нашим черговим святом, літнім святом. Це літній стрибог. Літній стрибог і Семаргла Огнекрилого. Ми маємо зимового стрибога і маємо літнього стрибога. І, власне, знову ж таки пригадуємо наш Алатир і пригадуємо наше річне сонячне коло. І як воно цікаво складається. Після Різдва Божича коляди зимою, через 3 тижні, ми маємо зимового стрибога. І, власне, як провести лінію через коло, через його центр, так, на протилежну сторону, то на протилежній стороні ми маємо відповідність. До зимового стрибога маємо літнього стрибога. Так само через 3 тижні після Купайла, після літнього сонцестояння. Вдумайтесь, як це цікаво. Тобто наш календар – це біоритми, це біоцикли, це розуміння, як воно є на Землі, в сонячній системі, що воно впливає на землю, матінку і на нас. І, відповідно, щоб йти в ногу, як то говориться, з тими силами, щоб перебувати в резонансі, в єдності зі всім Всесвітом. Отож, бо літній стрибог і Семаргл Огнекрилий. Літній стрибог, стрибог або старий Бог. Це, власне, Бог, який керує рухом у всьому всесвіті. Тобто, починаючи від клітин нашої крові, рухом нашої крові, нашим диханням керує, нашим тілом керує, так, як ми рухаємося, керує, знову ж таки, рухом в нашому житті. Які люди до нас приходять, які від нас відходять, які події приходять в наше життя, так? Це усе рух. І якщо взаємодіяти зі стрибогом, взаємодіяти з тою стихією вітру, з тою стихією руху, так, то, відповідно, ми можемо пришвидшувати процеси і в нашому тілі, і в нашому житті. І звертатися до стрибога, власне, аби стрибог поблагословив нас своєю силою, так, аби ми шпарівні були і рухалися гарно, шпарівно, так, юркі. Таке слово, юркий, так. І, відповідно, щоб стрибог видув з нашого життя, з нашої землі, всього лихо і кривдну, всіх кривдників, лиходіїв, так, і вдув в наше життя, вніс в наше життя. Нових світлих людей, благородних, чесних, праведних, мудрих, добрих, так, і щоб ми з ними взаємодіяли і робили новий світ добра і справедливості, так. Аби стрибог видув з нашої голови, під час обряду очищення, коли я роблю великий обряд очищення, це 4 стихіями і силами богів рідних, ну і так далі. І, відповідно, коли йде стихія повітря, стихія стрибога, сила стрибога, то я звертаюся до стрибога, обкурюю людину, чи то в скайпі, чи то вживу, то немає значення. Для цих сил немає якихось проблем з відстані, там, простору, навіть часу. І, відповідно, я сиджу тут, а ви сидите там, з іншої сторони скайпу, так, і я обкурюю, нібито біля себе обкурюю полином, м'ятою, так, іншими травмами обережними, туя, ялівець і так далі. І я тут це роблю біля себе, а ви відчуваєте, як воно навколо вас змінюється простір. І я звертаюся до стрибога, обкурюючи вас, так, проходячи по всіх центрах, лавах, тілах, по всьому. Зверху вниз, по всьому. І я звертаюся до стрибога і прошу, що батько стрибоже, вийдуть з людини на ментальному рівні, вийдуть всі старі думки, старі помисли, старі ментальні шаблони, старі стереотипи поведінки, старі якісь застарілі обмеження, зневіру, сумніви,
І так по всіх рівнях проходимося, там види, там душевні рани, душевні болі, образи, гнів, злість, і страхи, і так далі, так далі, так далі, так донизу так проходимося по всіх рівнях. І людина сидить і відчуває, тобто я тут сиджу, а ви там, так? Я обкурюю, звертаюся до стрибу, а ви відчуваєте, як у вас реально в голові стає порожньо. І ви так дивитеся, це просто це неймовірно кумедно виглядає. Так людина сидить і так, ого, у моїй голові реально порожньо стало. Тиша. І так людина сидить і насолоджується тим відчуттям легкості, такої чистоти, так, коли власне там той гул вщух, він його видуло. Ось. Оце, власне, сила стрибога. І стрибог, починаючи від клітин нашої крові, нашим життям, і закінчуючи звіздами, сонячними системами, галактиками, це все сила стрибога, і це все крутиться, кружляє, рухається, так. Отак. І літній Семаргл. Семаргл, вогнекрилий, так. Це вогонь. Вогняна стихія, вогняна сила. Під час обряду ще ми також задіюємо стихію вогню, і вогнем так само проходимо по всіх рівнях, і так само все спалюємо, перепалюємо. Всі старі сумніви, страхи, образи, прив'язки попередніх сексуальних відносин, які зберігаються, ті прив'язки зберігаються на протязі всього життя, так? А ми беремо і вогнем, то все спалюємо, перепалюємо, все. І людина відчуває таке неймовірне відчуття свободи. Тому що так ті всі ниточки тягнули її кудись, так, і не давали кудись іти, рухатися. А тут раз, і людина аж плечі розкриваються, вона вирівнюється і неймовірно таке відчуття свободи, легкості, чистоти, так. Оце сила вогню, так. І Семаргл, про Семаргла взагалі мало що можна почути нині. Це власне, що це стихія вогню, очищаюча сила, там хтось каже, що Семаргл – це сила 7 арлегів, Сем-Арл, так? Тобто така дуже потужна сила. Ось. Так чи інакше ми дивимося навколо і бачимо, що знову ж таки це не просто так зараз таке свято. Так? Ми бачимо, що та сила навколо зараз дуже сильно проявлена. Тобто справді ми бачимо зараз спека. Того літа взагалі ми маємо таку неймовірну спеку. Дочекалися ми такого файного літочка, такого розгулялася та вогняна сила. Так? І одночасно з тим бачимо і прояв стрибога. Буревії, громи, блискавки. Тобто це перунний стрибог. Так і в славах говориться. Перунний стрибог, які громами і блискавками повелівають. Ось. Тому, власне, нині будемо стрибога батька нашого прославляти, сили його закликати, аби він видув з нашої землі, з нашого народу, з наших родів, з нашої влади, всю нечисть, всю ту кривдників, лиходіїв, злодіїв, мародерів, зрадників, які не про наш народ дбають, а про свій живіт, там не знати про що, живуть якимись демонічними речами. Так? Аби це все видалося з нашого народу і стало якомога легше, якомога краще наш народ проявився, відродився в своїй силі і славі. Так? Тож, аби це сталося якомога швидше, якомога легше, то ми, як і 1000 років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка прийди, силою своєю наділи, силою своєю зціли, силою своєю благослови. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава живій живому.